Доброго дня, любі друзі! Слава Україні! Ви на каналі Хатина Пец. І сьогодні мені мої знайомі передали ось таку посилку. Сказали, там два види, які я не знаю. Контейнер на 27 літрів. Один. Зараз подивимося інший, відкриємо. Далі я поставлю це все на штатив, що не хочу відкриватися. Хазяйці відео. Я також скину це відео. Ой, дійсно, не хочу відкриватися. Ми з дівчинкою зустрілися. Ми зустрілися сьогодні в Києві. Просто сніг, хурделиця, заметіль. Ой, такий тяжкий контейнер. Зараз я вийму, вам все покажу. І так, друзі, зараз кудись фокус потрібно поставити, щоб було видно. Тут такий гарний слой все-таки бумаги. І цей контейнер, увага, на 7,9 літра. Тобто майже 8-літровий. Зараз сяду, щоб це було зручніше вам видно. Давним-давно вже не знімала таких відео, і мені це вже незвично. Дійсно, з моїми нігтями відкривати такі контейнери трішки все-таки тяжко. Але я взагалі була здивована, що дівчинка поклала ось такий шарф. Дійсно, говорю, мені було б шкода. І так, дивимося, що у нас тут є. Дуже багато всього. І потрібно розбирати. Давайте ось це залишимо на самий останок. Хоча тут вже когось видно. Так. І тут також когось видно. І розберемо, що у нас тут. Це щось схоже на корм для хомячків. Мабуть. Або це все для пророщення. Це я ще запитаю в своїй групі. До речі, хто з нашої групи, пишіть в коментарі. Дафнія. Я не даю равликам, але деяким таким клімкам чи якомусь потрібно буде. Отакий кальцій. Потрібно подивитися склад. Склад шкарлупа курячих та перепелиних яєць. Карбонат кальцію крейда. Природні раковини морських. Що? Каолін, біла глина, сепія, панцир каракатиць. Про це я також запитаю в групі. Можливо, якщо ви знаєте відповідь, чи можна такий кальцій давати равликам, то цього стіна. Тоді з вами поговоримо. Я даю свій кальцій. Так, гомарус. У нас гомарус і дафнія. Я не сильно таке даю равликам, але нехай буде. Боже, як приємно. Мені за такі гроші, 90 гривень, поклали сепію. Дуже вдячна. Тут є, я так розумію, нова. І все-таки, так, є нова. І ось кусочок такої погризаної. Я їм, звісно, покладу сепію. Це буде просто 100%. Так, десь поклала ці щіпчики. Щіпчиками я, звісно, користуватися не буду, але все одно дуже приємно. Дуже вам велике дякую. Далі у нас от така баночка. Десерт шоколадний. І зараз подивимось, що у нас тут. Тут у нас також равлики. Дуже класна коробочка під мохом з фагномом. Заховалися отакі просто чудовіші малюки. Я дуже давно хотіла. А дивіться, тут є взагалі дітки-дітки. Ось до. Ось таку. Давайте фокус. А що це так? О, так, дивіться, круто. Ось є взагалі маленькі, є постарше. І є ось такі. Всі їхні вилупи є, я прикріплю чуть нижче в описі. Я їх зараз висажу, всіх відкрию, висажу на велику кришку. І будемо з вами дивитися. Так, тут. Тут у нас біленькі мордочки. Я розумію, тут равлики. Також іншого виду. Я знаю, який це вид. Але вгадайте ви. Дивіться. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Все ж таки, який це вид. Ось такі гарні, коричнево-зелені. Не знаю, чи видно вам цей візерунок, але ось до, є така зелена. Смужка. Дуже гарний, крутий переріст.
Якщо будемо годувати мим кальцієм, буде взагалі бомба. Чуть-чуть менший, це чуть-чуть більший. Апекс тупий, тобто це архахатини. Так, цих залишимо тут. Також я їх поставлю чуть-чуть далі. Ой, мені шкода цього шарфа. І є ось такий прикольний контейнер. У мене також є такий. Це 2 літри, у мене 3,5. У мене раніше жили магнатки, зараз в ньому мох сушу. Ну, як сушу, зберігаю. Відкриваємо. Так, забираємо мох. Має бути 3 равлика. Дивіться. Я просто в шоці. Я думала, вони будуть маленькими. Ви що, серйозно? Це не прикол? Це що, якийсь Туралес XXL? Я в шоці. Давай, до нас прийшов кіт. Кіт. Йому потрібно все побачити, все понюхати. Ну, дивіться просто, скільки він сантиметрів? Я просто в шоці. У мене Туралеси були, ну, максимум отакі. Це, ну, зараз я візьму, ой, лінійку. І так, ось равлик. Ось я взяла таку лінійку. Він плюс-мінус 13 сантиметрів. Друзі, мої були ось такі. Тобто це дуже хороший результат. Там равликів я вже висадила. Всіх, нехай вилазять. А ми з вами йдемо далі. Забираємо тут мох. І тут вже є представники. Трішки менші. Це якась лінія, мабуть, така, як у моїх. Мої були такі самі. Ці вони більш круглі. Але також дивіться, які вони гарні. Вибачте, дитина на задньому плані. Ці вже 12 сантиметрів. Хтось хоче показати свою мордашку. Чи ти вилазиш? Не вилазиш. Зараз ми його посадимо на місце. Там вже є весь плодіток. Ой. Більших та середніх. І тут, мабуть, самий маленький равлик. Так. Це якийсь найменш лякливий. Що це у нас тут якісь проблеми з приростом, чи що? Ой. Лосинка. Так, це найменший равлик. Так, дивимось. Який він також дуже гарна мушля. То проблеми з приростом, але, ну, у архахатин це, в принципі, є нормально. Це 11 сантиметрів. Тобто 12, 10 і 11. І отам сидить кіт. І за цим всім наблюдає. Так, зараз його також садимо туди. Я вам трішки зроблю ось так, щоб було видно все. Що там у мене на задньому фоні робиться. Так, візьмемо цього ролика, пересадимо сюди. Ось так. І це я зараз приберу. Так. Які кулички? Де? І де який вид? Ось так. І тут ще є зовсім-зовсім маленькі равленятка. Зовсім-зовсім ще з яєчка. Просто подивіться на цю бубочку. Яке воно маленьке. Таких равленяток я не буду штурмувати, щоб вони вилазили. Але я вам покажу. Це, мабуть, дві дитинки було з однієї кладочки. Вони трішки заховалися, але це є нормально. І так, це три. Архахатини, маргінати, сутураліс. Це просто оцей равлик, він мене просто поставив в шок. Мабуть, цього і цього посажу разом. А це буде жити з дітками. Це найчудовіші архахатини. По-моєму, пурпурея родостома, не знаю, як точно сказати. Але вони привезені зі штату Бенін. Тому їх називають бенінами.
Я дійсно не думала, що я візьму собі якихось равликів, але мені дівчинка написала, просила в мене взяти їх, так як вона їде з країни. І я все-таки погодилася їх взяти. Видно, що це стандарти, темні такі шоколадні стандарти, причому всі. І так, зараз ми всім їм покладемо моху разом. І так, я зробила один контейнер, другий контейнер, третій контейнер. Тут в нас безпорядок. І ось зробила четвертий контейнер. Поклала ягель, поклала в кожен крейду. І зараз хочу їх трішки якось взяти. Беніни будуть в їхньому на 7,9 літрів. Так, зараз іншого равлика пересадимо. У них також є крейда. В усіх контейнерах. Ні, давайте будемо розбиратися з нашими великими. Посадимо сюди оцього. І посадимо нашого найбільшого такого гарного равлика. Так. Ось так. А тебе куди, друг? Чи поселити з ними? Але я не хочу після нього кладка залишати. Чи поселити з дітками? Напевно, все-таки, що я поселю з дорослими. А тут ми беремо наших друзів, так якось, щоб їм не поламати прирости. Несемо в їхній новий контейнер. Вони жили в цьому контейнері на 4 літри, але я вирішила, що буде трішки по-іншому. Так, якось тут також, щоб не зламати. Ой, приріст. Так, ось так сидіть тут. Цим дуже сподобалося. І беремо моїх козявочок. Ой. Дуже хотілося виростити хоча б одного равлика, схожим на нашого 13-сантиметрового. Привіт-привіт! Чимось смачним пахне. Дивіться. Я думаю, комусь сподобалося. І так, я відійшла на 5 хвилин, аби дати їсти, нарізати їм їжу. І тут у нас таке твориться. Сьогодні у них яблучко та морква. Я ще не знаю, що їм всім вподобає, але банін зацінив яблуко. Малюки також там сидять. Я не буду їм давати білкової підкормки, імнодафнії чи гумаруса. У мене тут є ось така чудова травосуміш, яка набагато краща, ніж дафнія чи гумарус. Дякую вам, друзі, за цей перегляд. Я думаю, це відео було не сильно таким допоміжним, але все-таки, думаю, воно було цікаве. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Та всім до побачення!